це Авдіївський напрямок. Мата! Постріл! Зараз військові ведуть вогонь з гармати М101, це 105-й калібр. Постріл! Якби ж то тут ще було достатньо БК, то було б взагалі супер. Це вже нормально прилетіло. Просто отак от ноубой, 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 ноубой. Постріл! Рухаємось на дистанції близько 10 метрів один від одного. І уважно слухаємо небо на те, щоб не було звуку дронів. Тут у нас мініподземний комплекс ательники. Такий дрончик долетить на кілометрів 6. По самій ближчій позиції до нас. Там бій бомбас. То попало. Заміни немає. У нас люди на позиції без зміни. По 10-15 днів походять. За такий день-два помились, постирались і заходять назад. Та ж сама проблема, як і у нас, проблема особового складу, вона в них є. Не в такому градусі, але вона є. Украине удалось стабилизировать линию фронта, но летом возможно новое наступление российской армии. Это Донбасс Реалии. Я Ярослав Кличко, и сегодня мы поговорим об итогах зимней кампании, а также выясним, есть ли у РФ резервы продолжать наступать и где ждать атак в ближайшие месяцы. Обязательно досмотрите наш выпуск до конца, подписывайтесь и напишите в комментариях, что думаете о ситуации на фронте. Шум, как будто реактивного самолета, затем взрыв. Так звучат авиабомбы на Авдіївському направлении. Ну, коли часто, коли не часто. Ну, сейчас уже за цей, там, будем казать, час, это уже нормально прилетело. Разрывы довольно далеко и не мешают украинским артиллеристам. Пострел! Это Авдіївський напрямок. Зараз військові ведуть вогонь з гармати М101. Це 105-й калібр. Пострел! Этой гаубице уже более 70 лет. Согласно данным Oryx, три десятка американских М101 Украина получила от Литвы и Словакии. Несмотря на солидный возраст, они достаточно точны. Влітку по початку контрнаступу працювали десь там 50-60 метрів від своїх. Тобто йде піхота, а ми під піхотою працюємо відповідно, ну, десь 50 метрів спокійно можна було укладати снаряди. Я ж говорю, парі. В обороні, звісно, трохи легше працювати. От, ну, якби ж то тут ще було достатньо БК, то було б взагалі супер. Ой, це наша біль трохи з БК. От, наразі маємо постійну нестачу, ну, відносно, ну, для розуміння, да? Ну, що ми там минулої весни працювали на цьому самому напрямку, от, була набагато ліпша ситуація з БК. Ну, працювали, напевно, раз в 6-7 більше, чим за, ну, від теперішнього ситуації. Дуже залежимо від політичних умов, дуже залежимо від допомоги. Здесь российская армия и дальше пытается наступать. После Авдіївки ей удалось захватить несколько соседних сел, но в целом ВСУ стабилизировали линию фронта, хотя РФ кидает в бой свежие силы. Просто вот так вот ноубой, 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 ноубой. Мы не раз уже шуткували, что, ну, вот дуже так часто працюємо, що одне місце пристріляли, все, ми його контролюємо. Там, ну,
година, півгодини, все одно там буде проходити інша група, і все одно дамо по наступній групі. Прошлый год 71-я егерская бригада ДШВ начинала недалеко от Авдеевки. Летом наступали на Запорожье, а в конце осени снова вернулись под Авдеевку. Весь этот путь прошел и Сокол. Сейчас он воюет совсем недалеко от дома. Сам родом с Донбасса. Где бы мы не воевали, там на Запорожье, на Донецкой области, або там на, где там, на Харківщині, або еще десь там. Це наша земля, ми повинні її захищати. Я зрозумів, що ну, нам треба це закінчувати. Постріл! Є враження цілі, маскування укриття, дякую за роботу. Плюс маскування укриття. Захоплення Авдіївки зменшило протяжність лінії фронту і відповідно противник, який мав досить серйозне угрупування на цьому напрямку, по інерції намагається просунутися далі на захід. Здається, це йому значно повільніше, ніж розраховувалося, але тиск значний і на конкретно Авдіївському напрямку найближче завдання його угрупування виконало, ну, я би сказав, що в повному обсязі. Раннее утро. С українськими пілотами едем сначала на машині, затем пешком. Рухаємось на дистанції близько 10 метрів один від одного і уважно слухаємо небо на те, щоб не було звуку дронів. Нам везет с погодой. В таком тумане вряд ли что-то летает. Скоро добираемся до места. Это Бахмутское направление. Тут у нас мини-подземный комплекс отельный. В тесном блиндаже украинские пилоты проводят большую часть суток. Летают отсюда и днем, и ночью, но утренний туман останавливает работу. На звязку. Добрый ранок, что у вас там по поводу туман? Так точно. Пока погода нелетная, здесь готовят дроны камикадзе, проверяют настройки беспилотника, фиксируют боеприпас. Вот это уже 7-дюймовый дрончик, зібраний с самого ранку для виконання завдання. Заряд у нас звичайний постріл від РПГ, електродетонатор і плата ініціації, яка срабатує на удар. Такий дрончик долетить на кілометрів 6 і нанесе своє ураження ворогу. У нас зараз як такової техніки тут не катається, нічого немає. Тобто піхота, бліндажі, накриття. Все, що касається інфраструктури, щоб їм було не дуже удобно знаходитися на позиціях, використовуємо ось такі от ташки. Когда туман рассеивается, военные поднимают ретрансляторы и первым на разведку отправляется Мавик. На экране пилота привычная картина. Передний край российской обороны. Система окопов, где прячутся солдаты РФ. А тут вот, ну, как бы лисячі нори, бліндажик, то есть ями, как норки получается. И там у нас то самые ближние позиции до нас получается. Да. Дальше за работу берутся ударные БПЛА. Там бомбас. Зараз будем пробовать попасть в блиндаж. Несколько минут в небе и дрон британца на месте. Дерево немного помешало пилоту. Военные тут же пересматривают запись с Мавика. Кто попал? Чуть-чуть левее надо. Нормально, нормально. Вони теж навчилися трошки виживати, швидко пробігають на відкриті ділянки. Вони ну, стараються там надовго не виходити, десь понад окопами, бліндажами. І тому
Це займає багато часу скласти, там, підготувати все, навіть якщо підготовано, долетіти і вразити їх. А на підльоті вони вже чують. І тому, на жаль, працюємо просто по позиціях, по окопах. Не стільки вражаємо живу силу, скільки просто от розбираємо їх хатинки, нори по техніці, яку покинули, яка не доїхала. Затем по укрепрайону армии РФ бьют еще несколько камикадзе, а Мавику то и дело меняют батарею и снова в разведку. Это круглосуточная работа украинских пилотов, ведь сюда также долетают российские FPV, не говоря уже об артиллерии. Замены немає. У нас люди на позиции без зміни, там, по 10-15 дней походят, там, такий день-два, помылись, постирались и заходят назад. А екіпажі працюють, ну, можна сказати, круглосуточно. Тобто є Мавік нічний, є дневний, як тільки. Починається світанок, одразу вже піднімається денний дрон. То у нас робота настроєна таким чином, що в небі постійно є якась одна пташка, яка спостерігає за переднім краєм. Тобто ті ж самі підходи, виходи, переміщення. За що цього піхота, яка в окопах, ну, їй так, там намного спокійніше, вона розуміє, що вона може заховатися, коли йде обстріл. Дрончик висить, наблюдає, і вони спокійні. Британец раньше также летал на Мавике, но вот уже почти 3 месяца как освоил FPV. Несмотря на то, что в этом деле много технических нюансов и далеко не каждый дрон — это пораженная цель, говорит, они очень эффективны. Ну, взагалі, наприклад, літати не дуже складно навчитися, тобто головне бажання. Саме сложне, що в принципі і зараз є, це настройка, встановлення його, збор цих же самих плат ініціації, тобто розуміти, як що працює кожний боєприпас, як правильно це все зібрати, щоб не стати котлеткою сам від себе. Сам збираєш кожного дня все з нуля практично. Навіть якщо готові дрони приходять, там налаштовувати окремо треба відео, окремо зв'язок. У нас 3 антени на відео, 3 передавача на різні частоти зв'язку. І це все міняти постійно, піднімати, опускати антену, комбінувати це, різні нюанси, перевіряти, тестувати. Тобто, ну, доволі таки складно. Это уже другой фланг бахмутского направления. Посейдон. БПЛА того же класса, что и Фурия или Лелека, для разведки в ближнем тылу российской армии. Більше жива сила. Більше підходи, жива сила. Техніка не так часто, але теж появляється. Вот, например, российские пехотинцы на переднем крае. Здесь машина прячется в укрытие. А вот 2 САУ ведут огонь по украинским позициям. Летать на Посейдоне Ярослав учился 1,5 месяца. Говорит, собрать БПЛА и подготовить его к работе – это 30-40 минут. Самое сложное – посадка и взлет. Бывает, что сподобишься ним прикидувати, особенно коли вітер. Ну, в принципі, він з вітром доволі непогано себе поводить. Плюс є автопілот, який в случаї поливів вітра включає автоли, може себе стабілізувати. Це дуже допомагає. І крім цього, дуже добре боїться з ребом. В случаї, якщо його заглушить, він просто перейде в автопілот і вернеться додому. Это видео с Мавика, одного из российских штурмов, который отбивают военные 22-й бригады ВСУ под Клещеевкой. Во время таких боев Посейдон зачастую контролирует подходы к переднему краю. Ярослав вспоминает одну из недавних атак. Пришла команда швидко взлітати, бо йде штурм. Ми підняли борт і підлетіли до зони розвідки, і на даний момент там йшов бій. Підходили, значить, техніка підходила, танки. Наша артилерія по ній опрацювала, вони почали тікати. І ми замітили, що зі сторони тила, від Бахмута по трасі до наших позицій під'їхав танк. Ми передали координати, і наша
артилерія почала не працювати по цьому танку. Ну, він дуже швидко розвернувся і почав тікати назад на Бахмут. Цель атак российской армии на этом направлении – город Часовьяр. Он расположен на высоте и в случае захвата открывает дорогу дальше на Константиновку или Краматорск-Славянск. Ну, с Часовым Яром ситуация дуже важка, але, наскільки я розумію, наскільки знаю, вона контрольована. В лоб брати росіяни вже не йдуть, вони намагаються охопити з флангів. Там є просування, але просування воно таке тактичне. І буває таке, що там сьогодні ці позиції наші, і завтра вже вони відбиті. Станом на зараз особового складу для формування оперативних резервів у них немає. Добровольці, їх потік, він усихає, їх вже недостатньо для того, щоб замінити війська на фронті, тому що там є втрати, є і санітарні втрати, і бойові втрати, все є. Без мобілізації, прихованої або відкритої, резервів у них не буде. Та ж сама проблема, як і у нас, проблема особового складу, вона у них є. Не в такому градусі, але вона є. І всі очікували перевибору Путіна, і тому буде прийнято якесь рішення. Тобто після виборів він ще інаугурація, він змінить керівний склад, не змінить, а формально змінить керівний склад уряду, керівний склад військових, а потім вже, я думаю, буде запущений механізм цієї мобілізації. Стратегические цели Кремля на данном этапе, считают эксперты, предельно ясны. Полностью захватить Донецкую, Луганскую, Запорожскую и Херсонскую области. Регионы, которые РФ частично оккупировала и, согласно российской конституции, считает своими. То, что не удалось сделать зимой, могут попытаться повторить летом. Условно, если в ближайшее время запустить мобилизацию в РФ, новобранцы для наступления могут быть готовы к середине лета. Зараз відбувається, говорячи термінологію НАТО, формуюча операція. Противник намагається створити передумови для оволодіння Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Для цього противнику потрібно вийти в район Покровська на півдні і Сіверськ-Ліман на півночі. От вся активність, яку ми бачимо в цьому районі сьогодні, саме спрямовано на формування умов. Але володіння Краматорсько-Слов'янською агломерацією потребуватиме від противника величезних ресурсів, насамперед людських. А по-друге, величезних ресурсів матеріальних. І судячи з того, що Авдіївкою противник намагався володіти впродовж останніх 5 місяців, ну, якщо так строго і чисто, то близько 2,5. Відповідно, набагато масштабніший укріплений район, який вони мають на меті, їх зв'яже на дуже тривалий термін. Можна говорити про півроку і більше. Кроме Краматорска, ближайшие цели РФ на юге Донецкой области, в частности Угледар. В тыл украинским войскам там пытаются зайти, атакуя в районе Курахова. Также регулярно штурмуют возле Работино Запорожской области. Сейчас российская армия создает новую группировку войск более чем в 100 тысяч солдат. Об этом говорят в командовании ВСУ и также не исключают наступление летом. По словам Михаила Жирохова, России было бы интересно выйти, например, на Харьков или Днепр. Гадать, где будет главный удар, можно долго, но сейчас Украине надо строить оборонные рубежи. Не можна говорити, що фортифікація – це не дозволить росіянам почати операцію, тому що ми побачили по Авдіївці, як фортифікаційні споруди будь-які, вони зносяться ударами з повітря. І якщо до літа не буде вирішено питання з ППО, з F-16, з пануванням повітрі, то фортифікаційні споруди вони не будуть важливим елементом. Будуть елементом оборони, але не будуть важливим. Друге питання, яке зараз вирішується, це підсилення мобілізації, тому що ті ж фортифікаційні споруди, якщо в них нікому буде сидіти, вони будуть просто
ну, просто одним з елементів, скажімо так. Тому тут росіяни будуть вибирати напрямок, я думаю, вже по факту, вже коли вони будуть мати на руках розвідувальні дані, коли вони будуть очікувано знати, яка оборона стає проти них, тоді вони будуть і розраховувати. О том, что 24-й год будет для Украины годом стратегической обороны, западные СМИ писали еще несколько месяцев назад. Зимой ВСУ вышли из Авдеевки, но в целом линия фронта не сильно изменилась. Несмотря на нехватку боеприпасов, людей, проблемы с помощью от США, украинская армия и дальше сдерживает атаки России. Правда, какой будет ситуация в конце года, во многом зависит от политических решений, которые примут или не примут в ближайшее время. Это были «Донбасс Реалии». Я Ярослав Кречка. До встречи.